На годинниках 8 ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двоє українських військових потрапили до полону бойовиків. Це сталося 26 травня. Тиждень ніхто не знав, де вони. Як виявилося, як заявили в прес-службі ЗСУ, цей час найманців використали найімовірніше для психологічного, а можливо і фізичного тиску на бранців. Ворог зняв відео з заручниками та використовує його для пропаганди. Командування бригади робить усе можливе, щоб визволити військових з полону. Сьогодні вранці бойовики з потужних мінометів обстріляли околиці Зайцевого. Аби вгамувати ворога, українським бійцям довелось вести вогонь у відповідь. За минулу добу противник 30 разів порушував тишу. З великокаліберних гармат російські найманці гатили по Талаківці. Під ворожим вогнем також опинилися Авдіївка, Новотроїцьке і Гнутове. Підрозділи об'єднаних сил вели активну оборону. Втрат за добу немає. Військовим вертольотом із Сєвєродонецька до Харкова українські бійці переправили двох цивільних пацієнтів. Вони постраждали від вибуху газового балону і потребували термінової реанімації. Їх доправили до спеціалізованої клініки. 34 людини загинули в Середземному морі. Поблизу Туніського узбережжя затонув корабель з біженцями. На борту була понад сотня пасажирів. 70 вдалося врятувати. Це вже другий такий випадок за добу. Раніше катер з біженцями затонув біля Турецького узбережжя. Загинули щонайменше 9 людей, серед них 6 дітей. Щонайменше 25 загиблих, сотні поранених унаслідок виверження вулкану Фуего в Гватемалі. Також повідомляють про зниклих безвісти, однак точні цифри не наводять. Попіл від вулкану досяг уже столиці Гватемали, яка розташована за 40 кілометрів від місця виверження. Не працює аеропорт. Із зони лиха евакуювали вже кілька сотень жителів. У Македонії масові антиурядові протести. Прихильники опозиції вимагають провести дострокові парламентські вибори і звинувачують уряд у зраді національних інтересів. Усе через те, що влада готова перейменувати країну. Під барабанний ритм вулицями Скоп'є маршем пройшли десятки тисяч людей. Всі вони прихильники найбільшої опозиційної партії країни і противники перейменування Македонії. Республіка Македонія – незалежна держава, народ якої має власну ідентичність і свою мову. І ми проти будь-яких угод з приводу зміни назви нашої країни. Тільки Македонія і ніяк інакше. Ми не приймемо інших варіантів. Перейменування вимагає Греція. У цій країні є область, яка теж називається Македонія. І в Афінах побоюються, що Скоп'є може висунути щодо неї територіальні претензії. Греки висловили ультиматум. Доки македонці не перейменують своєї країни, Афіни блокуватимуть її вступ до НАТО та ЄС. Прем'єр Македонії заявив, компроміс можливий, і він готовий винести це питання на референдум. Ми розглянули кілька варіантів, і один з них прийнятний для обох сторін. Ми будемо консультуватися й далі і подивимося, чи можливо реалізувати це рішення на практиці. Референдум може відбутися вже восени, а ось яку назву запропонують громадянам, поки що не зрозуміло. Офіційно нову потенціальну альтернативу ще не озвучували, але ЗМІ вже називають можливі варіанти. Це Республіка Нова Македонія, Республіка Північна Македонія, Республіка Верхня Македонія і Республіка Македонія Скоп'є. Поліна Спасенко, Тетяна Логунова, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер. З боксерського рингу до художньої майстерні. У Львові спортсмен завершив кар'єру, щоб писати картини. Що змусило чоловіка змінити ремесло, знають наші кореспонденти. Це один з останніх поєдинків кандидата в майстри спорту Івана Притули. Боксом він займався професійно і непогано цим заробляв. В мене спочатку сміялися, думали, що мене в боксі, напевно, що пробили, що я почав малювати. Завершити майже 10-річну кар'єру змусило бажання малювати. Змінити боксерські рукавички на полотно і мольберт підказав сон. Було картин багато червоних, червоного кольору. Я вже не пам'ятаю, які вони там іменно були, чи то ті самі, які зараз, чи не ті, але... Була картина галерея, виставка, згадую якусь виставку. Ну, це моя, не пана. З
Стіни своєї майстерні Притула розписав віршами Ліни Костенко. Рукавички повісив на цвях, як нагадування про минуле. Усі картини в експресивному червоному кольорі. На них жінка з чорним волоссям. Не на камеру митець зізнається. Це колишня кохана. Тут взагалі мали бути на цій картині дві лелеки. І вже їх почав малювати. Я відчуваю, що тут щось не то має бути. Має щось бути інше. Має бути червоний колір, експресивний, і чорний. Має бути якась жінка. Взяв мастихін до рук, фарбу, і поняв, що тут далеко не місце. Тут має бути Джулія. Це одна з перших робіт художника-боксера. Він написав її ще в шкільні роки. Уже тоді вчителі помітили – в автора є талант. Зараз картини художника прикрашають стіни не одного будинку. Колеги пояснюють – усе через те, що в роботах Притули є емоція. Це є один із підрозділів сучасного мистецтва. Насправді це тоді, коли інтуїтивно людина намагається кольорами виставити все те, що в нього десь на душі. Знімати рукавички із цвяха Іван не збирається. Каже, до поєдинків доводилося готуватися, а до творчості він був готовий завжди. Я відчуваю, що я відпочиваю. Так? Так, це відпочинок. Ліна Зеленська, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. А у Нью-Йорку цими вихідними відкрилась персональна виставка української художниці Зинаїди. Що прагне донести своїм мистецтвом і чому роботи українки настільки зацікавили американців? Дивіться у нашому наступному сюжеті. Нью-Йорк складно вразити. Для кожного художника це і честь, і відповідальність. Представити тут свою персональну виставку. Адже у мегаполіс везуть свої роботи з усього світу. Тож взяти глядача можна хіба що щирістю. Роботи Зинаїди безперечно щирі. У мінімалістичному білому просторі – портрети жінок, у житті яких був Майдан. Вони приваблюють погляди, відвідувачі мимоволі вдивляються в обличчя, намагаючись зрозуміти, чому ці тендітні дівчата проявили таку силу. Жіноча тема взагалі дуже важлива для художниці. Я знов повертаюся до наших традицій і до нашої духовної культури. Жінка трансформує простір. Жінка в основі традиції, ритуалу, ініціації і всіх вікових посвят. Жінка може в побуті трансформувати події. Це так вже склалося історично. І це культурна складова нашої нації. І тому я обираю жінку для того, щоб її зробити основною героїнею. Гостей чимало. І хай навіть не всі вони чули про Україну більше, ніж кажуть у новинах, але тут не треба багато пояснень. Мова мистецтва універсальна. І навіть більше дає можливість кожному знаходити свої власні асоціації та відповіді. Тож відвідувачі захоплено діляться враженнями. Я була вражена, коли побачила, наскільки багато людей приходить, з якою цікавістю вони фотографують, наскільки серйозно сприймають перформанс. Вірогідно, не всі до цього чули про Україну, не до кінця розуміли, про що це. Але це не важливо. Виставка із першого погляду захоплює твою увагу. Це виставка про сильних жінок, які змогли змінити українську історію. Самі стали її частиною. Я у захваті. Паралельно у цього арт-простору є ще одна, не менш важлива місія – арт-реабілітація тих, хто пройшов війну. Зинаїда, як волонтер, проводить такий курс у шпиталях і реабілітаційних центрах. Тим, чию душу опалила війна, цифри біля входу, назва цієї виставки 450, мають багато чого сказати. Цей код використовували військові, щоб передати «все добре, всі живі». В цьому ж сенсі його використовують тепер і у мирному житті. І це побажання миру. Те, що без зайвих слів об'єднує людей по різні боки океану. Тим більше, якщо воно сформульовано ще й мовою мистецтва. Ганна Йорова, Дмитро Ановченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу Інтер. Свіжу порцію новин готуємо для вас на 9-му, тоді й побачимось.